What's the point of this? What do you think the point of this is? Та старое население, щоб ми тут или виїхали куда-то, или я не знаю. Короче, уничтожение Украины. Это точно. Не спеша вони работають, не спеша. І... Короче. О. Подивіться кругом. Оце їхнє освобождення. Ось. Кругом. І так кожному селі ми проїдемо, я зараз подивимося ще. This school has been absolutely obliterated, but it's not the only thing that's been damaged in this village. The clinic has been shelled and there are dozens of ordinary homes that have been destroyed as well, and it is difficult to see any military rationale for this. What are you hearing right now from people in Ізюм? Місця, які вони вже самі знайшли на пагорбах, де хоч трохи робозв'язок, вони виходять, дзвонять, благають о допомозі, благають вивезти людей, благають завести продукти, медикаменти, багато поранених, дітей. Will I have a place to return to? Said a woman called Galina. The mayor said everything would be all right. Що вони там наділи? Я ж не знаю, там все перебили, наверное, все. Не знаю, куди я прийду.